Зараз будуть піднімати все. Я вже трохи пішло. Опа, пішло, пішло, піднімає. Диви, як обережно. Що він ще не завалив. Той кран десь може 10-14 тонн зменшити, правильно, щоб було. Правильно. О, класно. А щоб, як він ближче до себе тягне, то він більше може підняти. Момент вантажний більший тоді максимальний. Я ще не подобаюся, не знаю як. Я завідала на колі. Така моделька просто припідняв, щоб не зачепив сходи.